і сестри, дорогі щенівчани, Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Підходьте, будь ласка, ближче до сцени. На сьогодні небагато, бо це все вперше відбувається в нашому місті, але це добрий початок. І сьогодні ми з вами зібралися, щоб прославити воскреслого Господа Ісуса Христа. І для того, щоб розпочати це, ми зараз помолимося молитвою, яка нас всіх об'єднує, яку всі знаємо з вами. Це молитва «Отче наш». І я попрошу отця Андрія, щоб він повів нас в цій молитві. Ісподоби нас, Солодюко, безбоязно, неосудно насмілитись, призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти: «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь». Хулили и кляли, а Ты, Боже, все прощал, они с Тобою на кресте свои надежды хоронили, а царстве славы на земле на небесах же позабыли. Им нужно было все и здесь, им нужен был земной правитель. Они не поняли Тебя и не признали Искупитель. Стекала струйка кровь из ран, собою землю орошая, и содрогались небеса, за ходом действий наблюдая. Он не сошел с креста, распятый царь своим творением. Он не сошел с креста, он принял смерть без сожаления. Он не сошел с креста, и в муках боль превозмогая, он взывал: прости им, как я прощаю. Слеза упала на ладонь, протянутую руками грешных, то небо плакало о нем. Рыдая тихо, безутешно, он на себе сомкнул войну. Что в этот мир, там на кресте, они, страдая, их спасали. Он не сошел с креста, распятый царь своим творением. Он не сошел с креста, он принес смерть без сожаления. Он не сошел с креста, и в муках боль превозмогая, он взывал: прости им, как я прощаю. Прости.